Нові тарифи на воду. Відзавтра у Сумах вони змінюються. В урядовому кур'єрі сьогодні надруковане рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, яким 22 березня затверджено нові тарифи на водопостачання для жителів міста. Підвищення, за інформацією сайту міськводоканалу, через зростання вартості електроенергії та мінімальної заробітної плати. Так, централізоване водопостачання – це стосується приватного сектору. Коштуватиме 7 гривень 51 копійку за кубічний метр і 5 гривень 98 копійок за каналізацію. Постачання холодної води для мешканців багатоповерхівок вартуватиме 7 гривень 97 копійок, каналізація – 6 гривень 34 копійки. Востаннє вартість водопостачання підвищували на початку минулого року. Новий тариф прибутку не передбачає. Надати коментар щодо нової вартості послуг прес-служба міськводоканалу обіцяє після свят. Нині директор підприємства на Лікарняному.